Залишаємося тут, переходити на цю сторону. Артурчик, не треба, не треба. Так. Що це таке? Хто мені скаже? Це рахові фігури. Ні. Це рахова. Правильно, умнічка. А які тут ми бачимо квіточки? Якого кольору? А яких більше? Яких більше? Чорних? Однаково. Правильно, однаково. А може порахуємо? Так. Добре, давайте порахуємо. А які тут є лінії? Хто пам'ятає дорогу? Добре, про діагональні забули нічого. Вісім. Вертикальних вісім. А скільки горизонтальних рахуємо? Тепер розкладуємо фігури. Розкладуємо. Одна команда йде на одну сторону, білі розкладує. Хоче пити.